Великодні привітання прокотилися таращанським краєм щедро та рясно. Від голови благодійного фонду фортеці Ференця Олександра Борисовича хочемо привітати вас із Пасхою, побажати вам міцнющого здоров'я, благополуччя, достатку, миру над головою, злагоди і Божих благословень. Благодійний фонд «Фортеця» та його засновник Олександр Борисович Ференець підготували для жителів Таращанщини подарункові подарунки. В них смачні великодні паски та церковні календарі. Співробітниками Таращанського відділення благодійного фонду було роздано ці подарунки багатодітним сім'ям, людям похилого віку в селах району. Також людям, котрі проживають в Таращанському геріатричному пансіонаті, співробітникам комунального підприємства «Тараща Благоустрій», ЖЕПу, міської ради та інших організацій. Люди приймали привітання та знаки уваги з радістю та вдячністю. Наш світ потребує більше любові, турботи та ласки. І добро, яке ми сіємо навколо, обов'язково повернеться до нас сторицею. Христос воскрес!